Наталя Демченко – військова волонтерка. У 2018 році сама підписала контракт і пішла служити в зенітний дивізіон. Сьогодні ж збирає кошти для бійців, бо на собі відчула, як конче необхідна наразі допомога на передовій. Як ярмарок, то це перший іменно в Україні. Обично я ярмарки робила в Німеччині. А зараз перший в Україні ярмарок, ми хочемо зібрати на «Мавік». Хлопці просять «Мавіки». Будемо пробувати, проїдемо по других районах іще, туди-сюди, та й що-небудь соберемо. На викладках ярмарку різноманітні смаколики, вареники, випічка, зроблена вручну, новий жіночий одяг із Німеччини. Також військові підготували речі з передової – гранатомети, амуніцію і інше. Різні речі з етикетками з Германії. Це моя подруга, яка живе в Германії. Віддала мені те, що було в неї в магазині. І сказала, щоб я його продала і дала кошти на ЗСУ. Для нашої перемоги важливо все. Я думаю так, якщо ти не в ЗСУ, ти повинен для ЗСУ працювати. Тому що фронт і тил повинен бути єдиним. Україна все одно скоро переможе. Яна – військова із позивним «Запальничка». Тендіт назовні, але міцна всередині. Завітала на ярмарок, аби розказати цивільним про інший світ – передову. В руках тримає каску друга – побратима, героя. Це каска побратима Авдія. Друга – позивний Авдій, якого звуть Діма. Він загинув, захищає батьківщину. Був командиром взвода УДА «Південь», 28-ма бригада. Коли країна стане, як в перші дні війни, разом, тому ми швидше переможемо, тоді все буде добре, ми переможемо, хлопці будуть живі, прийдуть додому. Людмила – жителька селища Гурівка. В сім'ї є військові, тож жінка розуміє, як конче необхідна підтримка тилу. З моєї сім'ї захищають нашу батьківщину 4 захисника. Мій рідний брат, племінник, мій син і чоловік, які з перших днів війни пішли добровольцями. Ой, зараз вони стоять на Бахмутському напрямку, син в Херсоні, племінник в Одесі, а чоловік із братом стоять на Бахмутському напрямку. Недоспані ночі, весь час дивися у телефон, коли в останній час був у мережі. На ярмарок прийшла разом із подругою. Людмила довго обирала, згодом все ж таки придбала подарунок для дитини. Кидали гроші в скриньку, вибрали собі якісь речі, кому що сподобається. Ця вся робота проводиться для нас, для всіх, для всієї України. Не окремо для кожного, а для нас, для всіх. Тому що перемогу переносить кожен по-своєму. Одні на фронті, інші так. На тлі контрнаступу, який очікує не тільки Україна, але й весь світ, волонтери селища Гурівка не припиняють збір коштів нашим бійцям. Долучається і Центральне українське бюро новин. Олексій Маркулов, телевізійні новини, CBN.